Виїзні бригади медиків в межах Всесвітнього тижня вакцинації проводять щеплення дорослого населення у колективах на підприємствах. Реєстрація на мультитест закінчується. Доколи триватиме та як можна подати заявку? Годують, лікують та дозволяють вигулювати. 26 собак прихистили у притулку для тварин, що в Теофіполі. Боронячи Україну, від російських військових загинуло двоє захисників з Хмельниччини – Сергій Лакей та Юрій Миронюк. Сергій Лакей родом з Дунаєвців. Чоловіка вважали зниклим безвісти від 9 березня 2022 року. Про це повідомила голова Дунаєвецької громади Веліна Заєць. За її інформацією, загинув Сергій в боях з російськими військовими в населеному пункті Терни Краматорського району Донецької області. Чоловік був 1987 року народження. На Донеччині, виконуючи бойове завдання, загинув гранатометник Юрій Миронюк, чоловік родом з Красилова. Про це повідомила Красилівська міська голова Ніла Островська. Дату та час прощання з Юрієм Миронюком у громаді повідомлять додатково. 9 ранку у фоє сервісного центру одного із підприємств міста Хмельницького людно. Сюди приїхала виїзна бригада медиків, аби провести вакцинацію працівників компанії в межах Всесвітнього тижня вакцинації. Серед них і Руслан Неміровський, чоловік родом із Сєвєродонецька. Останнім разом я вакцинувався в місті Сєвєродонецьк по місту проживання, а тепер минув вже термін і вирішив вакцинуватися тут по місту проживання в місті Хмельницький. Проводимо ревакцинацію дифтерію правцю, виявило бажання 80 чоловік, так як вона проводиться кожні 10 років. По своїх записах вони звірилися з сімейними лікарями, записались в мене на списки, і ми сьогодні організували цей виїзд лікарів до нас на підприємство, щоб людям було зручно підійти і провести цю ревакцинацію. Сімейна лікарка Анна Дереновська каже, вакцинація від дифтерії та правцю нині як ніколи на часі. І зараз, як ми знаємо, сезон городів, дачів, так само наші військові, невеликі якісь поранення, порізи, це все дуже важливо. Правець, він дуже впливає на нервову систему, так само і дифтерія, на нервову, на серцеву судинну систему. На нирки впливає, тому необхідно вакцинуватись. Головна спеціалістка управління охорони здоров'я Ірина Кондратюк каже, наразі показники вакцинації дорослого населення занизькі. Наше доросле населення дуже важко піддається на запрошення щодо планової масової вакцинації. Маємо близько 10% від запланованого дорослого населення щодо охоплення щепленням від дифтерії і правцю. Наразі ми працюємо з організованими колективами, ми працюємо з сферою освіти, говоримо про те, що вакцинація має бути обов'язковою. Сподіваємося, що зараз покращенням ситуації, природнім зменшенням рівня захворювання на вірусні інфекції, ми все-таки піднімемо цей обсяг вакцинованих і протягом року збільшимо кількість дорослих, які вакциновані від дифтерії і правців. За словами Ірини Кондратюк, вакцинуватись дорослим можна у сімейного лікаря. Також можна замовити виїзну бригаду для організації, звернувшись за єдиним медичним номером Хмельницького. 0800 202 103. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Зараз ми приступаємо до реєстрації на НФТ. Завантажили перше посвідчу особу, перевіряємо. Стан, який вам надавати. Так відбувається реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті. Івана Стаднік цьогоріч закінчує коледж і планує вступити до інституту. За словами дівчини, їй потрібно зареєструватись на участь у національному мультипредметному тесті, тому вона звернулася до пункту із допомоги у реєстрації. Він працює на базі інституту МУП у Хмельницькому. Це простіше, ніж самотужки, не потрібно сканувати, типу ніде нічого не забуду і точно зареєструюсь правильно. Реєстрація на участь у мультитесті триватиме по 3 травня включно, розповідає відповідальна за пункт реєстрації Катерина Панчук. За її словами, по 3 травня працюватиме і пункт. Для реєстрації необхідні такі документи. Паспорт як ID-картка, так і паспорт паперовий. І якщо є наявний паперовий ідентифікаційний код. І документ про освіту, це якщо випускники минулих років, і довідка про завершення навчального закладу, про отримання повної загальної середньої освіти в цьому році. Я їх, ці документи сканую, ввожу дані, і людина, яка подала документи, відповідно перевіряє, чи правильно все ввели. Як розповіла Катерина Панчук, реєстрація триває 10 хвилин. З 3 квітня на участь у тесті у пункті зареєструвались 35 абітурієнтів. Переважно були цьогорічні випускники. Минулорічних випускників небагато було.
Цей пункт із допомоги у реєстрації на мультипредметний тест – єдиний на Хмельниччині, розповідає помічниця відповідальної за пункт Алла Авсієвич. Ми є пунктом реєстрації вже більше 10 років, саме реєстрації на ЗНО. На ЗНО або в останні 2 роки НМТ. Він працює в будні дні з 9 до 17, відповідно, протягом робочого дня. Нині на участь у цьогорічному національному мультитесті на Хмельниччині зареєструвалось 8,5 тисяч абітурієнтів, каже методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, це приблизно стільки ж, як торік. Більше 180 реєстраційних карток було повернуто на допрацювання. Проблеми є різні. Неправильно подані скан-копії чи фотокопії документів, неповний комплект документів. Хочу нагадати закладам освіти про те, що вони повинні видати довідку не про те, що дитина, яка звернулася за даною довідкою, завершує навчання в 11 класі, а про те, що дана дитина дійсно отримує свідоцтво про повну загальну середню освіту. Внести зміни до поданих документів можна до 7 травня, каже Ірина Ковальчук. Крім того, в цей час можна буде робити виправлення не тільки щодо власної інформації, можливо, то прізвище, десь літера пропущена, ім'я по батькові. Це може бути зміна третього предмету, тому що ми знаємо, що два перших предмети – українська мова і математика – вони будуть йти стабільними, показуватися, а третій предмет потрібно обирати. Ось цей третій предмет, можливо, дитина, реєструючись, передумала, його можна буде змінити. До 7 травня також можна змінити місце проходження основної сесії національного мультипредметного тесту. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Аліна Кондакова демонструє роботи, які вона пошила під час навчання за програмою «Швачка» у державному навчальному закладі «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг». Жінка розповідає, навчалася тут безкоштовно. Вона переїхала з Харкова через війну. Навичок шиття не мала. Аліна за професією – викладач-культуролог. Вирішила опанувати нову спеціальність. Ми пошили екзаменаційний виріб. Це була юбка. У кожного вона була свого фасону. Кожен мав можливість обрати, що він хоче. Фартух ми шили, прикладочки, постільна білизна, наволочки різних розмірів, кокеточки, кармани навчились робити. 20 жінок, які вимушено переїхали на Хмельниччину через війну, завершили безкоштовне навчання за професією швачка в державному навчальному закладі «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг». Про це розповіла директорка закладу Евеліна Царьова. Тут жінки навчалися в межах проєкту «Підтримка економічного розвитку жінок і внутрішньо переміщених осіб в Україні». Навчання профінансували іноземні донори в межах гранту. Слухачі зібралися з різних регіонів – і Херсонська, Донецька область, Харківська область. І вони всі різні за професіями – це і медперсонал, тобто медсестри, це економісти, це бухгалтери, це декоратори вітрин. Але знаходячись в нашому місті, вони не знайшли себе. Практичне навчання проходило 3 тижні по 6 годин на день, розповідає майстер виробничого навчання Віта Савчук. До цього жінки вивчали теорію дистанційно. Ми настільки проводили уроки, старалася на такій ноті, щоб вони забувались, де вони, і щоб вони включалися в роботу з натхненням. Вони, як шили ці фартушки, таке враження, що це були діти на уроці праці. Понімаєте, кожний, хто бантика, хто складочку. Евеліна Царьова розповідає, слухачки курсів сьогодні показували роботи, які виконали за час навчання. За словами директорки закладу, жінки, зокрема, працювали на швейному обладнанні, обробляли різні вузли легкого одягу. Це виточки, складки, кокетки. Вони могли виготовити постільну білизну, столову білизну, фартух. Випускниці також зустрілися із роботодавцями Хмельницького, розповідає Евеліна Царьова. За її словами, так жінки, можливо, зможуть працевлаштуватися. Про попит на швачок розповідає директор одного із швейних підприємств міста Леонід Козловський. Люди десь поїхали шукати кращої долі і звільнилися робочі місця. І зараз ми маємо брак робочих рук. І от я в зв'язку з тим прийшов. Випала така можливість, я побачила в групі переселенців, що набирають курси на швейну справу. Я взагалі по професії економіст, але я дуже давно мріяла
навчитися саме такому. Леонід Козловський каже, якщо хтось захоче працювати на його підприємстві, жінок навчатимуть шити і надалі. Чоловік розповів, скільки можуть заробляти такі спеціалісти. Це може бути від 7 до 20 і вище тисяч. Безумовно, на сьогоднішній день, безумовно, швачки мусять розуміти, що вся продукція, яка випускається на підприємствах нашого міста і області швейна, вона має бути якісна. А вже далі людина має знати, що її треба випускати певну кількість для того, щоб вона могла заробити собі певну заробітну плату. Евеліна Царьова говорить, в межах проєкту відкрили новий набір жінок – внутрішньопереміщених осіб. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Цього песика кличуть Умка, йому 3 роки. Зараз собака живе у притулку для тварин, що в Теофіполі, розповідає засновник притулку Назар Тимошик. За його словами, господарі Умки виїхали з Теофіполя, але не змогли забрати улюбленця із собою. Продали своє житло, Умка залишився тут і вже жив з новими господарями. Нові господарі, на жаль, не могли чи не хотіли його утримувати. І попередній власник попросив, щоб ми забрали тварину. Так і не проживає в нас, є нашим головним охоронцем. 26 собак прихистили у притулку для тварин, що в Теофіполі. Працює він місяць, каже Назар Тимошик. Поки сюди приймають безпритульних собак, згодом, каже чоловік, тут зможуть знайти прихисток й інші тварини, у яких немає господарів. Створили притулок за кошти гранту. Сіла Бюкрейн, онлайн-інкубатор для соціальних підприємств. Коли нас вибрали, ми пройшли навчання. Далі був проведений відбір вже з готовими ідеями, де журі, там були іноземні експерти, які конкретно представляли фонди, які саме надавали кошти. Назар Тимошик каже, проєкт профінансували на суму 376 тисяч гривень. За ці кошти, зокрема, зробили ремонт у будівлі, де готують їжу для тварин, закупили будки для собак. Встановили паркан, вольєри, розчистили територію, провели воду і світло. Теофіпольська селищна рада надала земельну ділянку у вигляді сервітуту з приміщенням на даній території. Тварин до притулку привозять волонтери та місцеві, говорить Назар Тимошик. За його словами, зараз притулок утримувати допомагають місцеві жителі та підприємці. Можуть привезти м'ясо, крупи, може там хтось може 100-200 гривень скинути за бажанням. Притулок розділений на 3 зони. Перша зона – це карантин, в нього потрапляють тварини нові, які ще не були в притулку. Вони проходять 14 днів карантину, під час яких в них виявляються інфекційні захворювання, якщо вони є, вони проходять листування. І пізніше вже переводяться в основний вольєр до решти тварин. Назар Тимошик каже, люди можуть гратися з тваринами та вигулювати їх. Чоловік говорить, мріє також створити сайт, через який люди з усього світу зможуть обрати улюбленця в притулку для тварин і утримувати його дистанційно. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Мене звати Андрій Дєксяренко, і це Суспільно політичне ток-шоу «Новий відлік». Політики вміють говорити завуальовано, але ми знаємо, як поставити запитання руба. Чи не втомиться світ підтримувати Україну? Такий ризик існує. Політика не на часі? Чи рухається Україна до автократії? У мене питань, повірте, дуже багато. Зараз треба тримати стрій і підтримувати армію. Вже цієї п'ятниці о 19:00. Дивіться та слухайте на місцевих каналах «Суспільного мовлення», на ютуб-сторінці першого, в етері Українського радіо. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.